Економити електроенергію сьогодні просять жителів Тернопільщини. Через низьку напругу електромережі також відключать ліфти. До кінця тижня у школах області вчитимуться дистанційно. У Тернополі попрощалися із директором Центру екстреної медичної допомоги Михайлом Джусом. Продали майно Борщівського спиртзаводу. Як відбувались торги та чи виплатять працівникам заборговані зарплати? Сьогодні на Тернопільщині упродовж 2 годин не було електрики. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, тепло, а також водопостачання в більшості населених пунктах станом на 18-ту годину відновлено. Наша область живилася якнайбільше електроенергією від Бурштинської ТЕС, по якій завдано сьогодні було, на жаль, ударів, які на деякий час призупинили роботу цієї теплоелектростанції. Проте ми використали резервні плани переключення і переключилися на інші джерела, які я зараз не можу точно назвати вам, тому що ця інформація закрита є, але ви бачите, що робота продовжується. Можливі будуть такі ж самі відключення протягом доби чи протягом наступних декількох днів, тому прошу всіх віднестися до них з розумінням, адже ми намагаємося включити максимально всі служби, які задіяні до цього процесу. Лікувальні заклади автоматично перейшли на додаткові засоби живлення, зокрема дизельні генератори, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. У всіх лікувальних закладах спрацювали генератор. На даний момент вже відновлено світло і відновлюється вода, ті, які залежні були від центрального водогону. Але в нас є ряд лікувальних закладів, які мають свої скважини, і вони були забезпечені водою, тому що генератор був спрацював. Всі лікувальні заклади, які надають стаціонарну медичну допомогу, забезпечені генератором. Лікарні, в нас це передбачено, ми це вже проводили перевірку, чи готові, чи є паливо для того, щоб запрацював генератор. Лікувальний заклад завжди готовий забезпечити себе світлом на короткий період часу. На сьогоднішній день всі лікувальні заклади області переведені в режим підвищеної роботи, підвищеної готовності. Жителі в області просять обмежити споживання електроенергії з 18 до 23 години. Ми очікуємо тяжкий вечір для енергетичної системи. Хочемо звернутися до свідомості всіх громадян. Вечірній пік електропостачання припадає з 18 години до 23 години. Тому ми просимо всіх обмежити електроспоживання. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Львівська, 14» у Тернополі встановлює електрогенератор в укритті. За словами голови ОСББ Лесі Глинської, будуть використовувати його, якщо в Тернополі не буде електрики. Генератор на 3 кВт. Купили його в лютому, каже жінка. Тоді одразу випробували. Будуть використовувати для зарядки телефонів мобільних, освітлення в підвалах, живлення відеокамери, у нас відеокамери і в укритті є, на двох кровах є відеокамери. На бензині заправили з бензином, суміш масла, бензин і ще закупили в каністрі, маємо запас в разі чого, щоб могли залити. Коштував генератор 9 тисяч гривень, каже Леся Глинська. Щоб його встановити, вимурували нішу на дворі. В цьому приянку буде стояти генератор на дворі, тому що він не може стояти в приміщенні, вікно буде закрите, він буде працювати. На сьогодні це єдине ОСББ в Тернополі, яке має електрогенератор, розповів голова правління ОСББ міста Сергій Лупак. За його словами, обговорювали з головами об'єднань співвласників, як діяти, якщо в Тернополі не буде електрики, газу чи водопостачання. Каже, з'ясовували, чи можна закупити генератори і використовувати їх для електроживлення квартир. Я також пішов в один із торгових центрів міста Тернополя, поглянув вартість дизель-генератора. На 6,5 кВт він вартує майже 40 тисяч гривень. Це ніби те, як для будинку кожного є і великі гроші, і немаленькі гроші. Але першочергово, що я хочу сказати, чому він не підходить для багатоквартирних будинків, полягає в тому, що, як нам представник Обленерго сказав, що новобудови, будинки після 2000 року, максимальна потужність, які можуть споживати співвласники даної квартири, це є 5 кВт. Будинки до 2000 року забудови, максимальна кількість кВт, яка може споживати дана квартира, 3 кВт. В даному магазині дизель-генератор на 6,5 кВт. 6,5 кВт і багатоквартирний будинок на
100-квартирних на 300 кВт, вже виходить, що нам того дизельного генератора не хватить. За словами Сергія Лупака, одне з ОСББ Тернополя планує встановити генератор для живлення всіх квартир. Електрику включатимуть людям почергово. То вони що планують? Дизель-генератор, коли запрацює, під'єднувати на одну годину на одну фазу, через годину на другу фазу і через ще одну годину на третю фазу. Тобто, щоб споживачі, наприклад, споживали. А це буде тільки тоді, в той момент, коли певний період, довгий період не буде електроенергії. Але ще одне «но». Чи зможуть дані мешканці забезпечити, щоб виключно до даної проводки, коли працює дизель-генератор, працювала виключно розетка, яка живить котли індивідуального опалення. Директор наукового парку «Інноваційно-інвестиційний кластер» Григорій Химич розповідає, електрогенератори доцільно використовувати для потреб малоквартирних будинків або котеджів. У випадку багатоквартирних будинків достатньо потужний генератор. На 10 квартир, наприклад, буде коштувати приблизно 400 тисяч гривень, розповідає науковець. Якщо ми говоримо за окремі будинки або котеджі, так, тут знову ж таки можна купити окремий, наприклад, від 5 до 10 кВт. Ну, 10 це вже буде досить дорого, він десь в районі 80-90, а то й 100 тисяч гривень буде коштувати. 5 кВт, як мінімум, в два рази буде дешевше. Якщо ви, наприклад, хочете поставити в квартирі. Ну, сугубо в квартирі ви не поставите, тому що досить великий шум і велика вібрація. Тобто тут треба виходити з того, що можливо поставити або на коридорі, ну, знову ж таки, сусіди, або поставити на балконі. Тобто, якщо ви поставите спеціально антивібраційні системи, такі подушки є, то вібрація практично зменшиться. А для того, щоб зменшити рівень шуму, ну, є спеціально кожухи, які теж продаються. Голови ОСББ також мають перевірити, в якому стані електрощитові в будинках. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Якщо щитові потребують ремонту, голови ОСББ можуть звернутися до міськради і відремонтувати їх. Це має бути дефектний акт. Співвласники багатоквартирного будинку через ОСББ чи через управителя можуть звернутися до органу місцевого самоврядування по співфінансуванню по ремонту щитових. Тобто 50% дає коштів Тернопільська міська рада, 50% дає ОСББ. Бачив управителі, і можна повністю замінити як щитову, так і проводку, яка йде до щитків на поверхах. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Навчальні заклади Тернопільської області переходять на дистанційну форму навчання. Про це повідомила директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. За її словами, таке рішення було прийнято під час онлайн-наради з Міністерством освіти і науки України. Дистанційне навчання попередньо триватиме до 14 жовтня включно, каже Ольга Хома. Це стосується як закладів дошкільної освіти, закладів загальносередньої освіти, професійної, передфахової, вищої та вищої освіти, і також закладів позашкільної освіти. Тобто усі батьки мають відповідально віднестися до життя та здоров'я своїх дітей і забезпечити їм вдома дистанційну форму навчання. За словами Ольги Хоми, на Тернопільщині є 1308 закладів освіти. Цього року в навчальних закладах області освітній процес відбувався в очній формі, онлайн або за змішаною системою. 344 школи розпочали навчальний рік офлайн, 227 вчилися за змішаною системою і 56 – дистанційно. У Тернопільському домі печалі попрощалися з директором Центру екстреної медичної допомоги Михайлом Джусом. Він був заслуженим лікарем України. 28 років пропрацював в екстреній медичній допомозі міста. Помер у віці 64 років. Провести Михайла Джуса в останню путь прийшли його родичі, друзі, знайомі та колеги. Коли тіло лікаря везли на Миколинецький цвинтар, працівники швидкої востаннє вімкнули для нього сирени автівок. Після панахиди на Миколинецькому цвинтарі дружина Михайла Джуса Наталія подякувала усім, хто прийшов попрощатися з її чоловіком. Дякую всім працівникам швидкої, всім працівникам, всім сестрам, всім лікарям, які допомагали кожну хвилинку, на кожний його поклик, на кожне його прохання. Дякую всім, всій родині, яка сильно скорбить. Сильно переживає, сильно сум нас за ним. Але ми дякуємо всім знайомим, друзям, близьким, сусідам, всім, кого ми забули спомянути, всім щиро дякуємо. Ми любимо тебе, батько.
Майно Борщівського спиртзаводу державного підприємства «Укрспирт» продали за 17 мільйонів 700 тисяч гривень. Це відбулося сьогодні під час повторного аукціону. Його стартова ціна – 13,8 мільйона гривень, розповів начальник регіонального відділення фонду держмайна Руслан Белошицький. Хочу нагадати, що 22 вересня відбулося перший стартовий продаж даного об'єкту. Це 770 об'єктів рухомого і нерухомого майна за стартовою ціною 28 мільйонів. В зв'язку з тим, що не було жодної поданої заявки, аукціон не відбувся. Відповідно до правил аукціону, даний лот був знижений на 50%. Тобто його стартова ціна вже сьогодні була 13 мільйонів 770 тисяч гривень. Знають, що сьогодні відбувся аукціон, було три учасника, які взяли участь, і з 13 мільйонів ціна виросла до 17 мільйонів 700 тисяч гривень. За умовами продажу спиртзаводу новий власник повинен погасити заборгованість із заробітної плати працівникам підприємства. 28 мільйонів заборгованості по заробітній платі залишається далі цифрою сталою. Той, хто купить даний завод, змушений буде заплатити 17 мільйонів 700 тисяч гривень в державний бюджет, це без КДВ, плюс 28 мільйонів 100 тисяч в «Укрспирт», це є плата за заборгованість по заробітній платі. Це вже третій спиртзавод, який продали на Тернопільщині цього року. Раніше продали Кобиловолоцький та Марилівський. Майстерню для виготовлення буржуйок для потреб військовослужбовців Михайло Гуменний облаштував у власному гаражі. Чоловік розповідає, тут зберігає необхідний інструмент, старі газові балони для виготовлення грубок, металеві відходи, з яких сам виточує окремі деталі. Балони та метал йому приносять волонтери. За фахом чоловік газозварник, у вільний від роботи час виготовляє буржуйки. Чоловік розповідає, першу буржуйку сконструював з підручних матеріалів ще під час служби в армії. Коли почалася війна, почав робити їх для потреб військовослужбовців. Я мав тут балони свої, почав робити, потім її довозили, зробив 10 штук, потім сказали, більше не треба, я перестав. А тепер я робив в селі, там два хлопці, 10-13 років, Іван і Максим. От в місті діти збирають гроші, щось допомагають на ЗСУ, ми тут в селі нічого не можемо. Я їм сказав, найдіть по селі, найдіть балон, я зроблю від вас буржуйку. Вони кажуть, у нас є три, кажуть, йдемо до діда. Ну і діду дав два балони, я так почав робити. Процес виготовлення однієї буржуйки займає більше 3 годин, розповідає Михайло Гуменний. Каже, виготовляє грубки за власною технологією. Я дав кутники так. Це, по-перше, воно в землю стрягнути. Не буде, не треба буде щось підставляти. Я її роблю трошки не, щоб роблять високо, ну висока транспортировку туди вести, то ще щось повезу. О, ну і при транспортировці може впасти, може зігнутися, може зламатися, то вже і ребро жорсткості, і щоб устойчива була така. На таких грубках можна розігріти чи приготувати їжу. Також можна висушити одяг, розповідає Михайло Гуменний. Коли розпалюю, отакий патик рубаю на такі маленькі кусочки, розпалюю, воно все файно вигоряє, тепло нагрівається. Тепло на тепло відсидів, тепло зимою полив, сніг розступився, асфальт висох. Ну я ставив таку каструлю десь на літрів 3, там десь пені наляв 1,5 літра води, ну десь за хвилин 15 закипів. Коли грубка повністю готова, на ній треба випалити фарбу, каже чоловік. По тій причині, щоб, бо хто не буде знати, поставив бліндажі чи в приміщенні, почне димити, куритися і треба буде тікати з приміщення. Тим більше в ямі, в бліндажі, там витяжки, я думаю, доброї такої нема, щоб воно виходило. Ще раджу, щоб не давати оцинкованих труб. Цинк теж вигоряє, цинк дуже треба людям. Виготовляючи буржуйки, треба подбати і про безпеку бійців, каже Михайло Гуменний. На кожну буржуйку даємо 4 метри труби, комплект такий. Бо коли горить буржуйка прямо, тепловізори показують, де вони бачать, і в це місце стріляють. А є, що відводять в сторону, ставиться два коліна і туди далі, розумієте, кілька метрів. То вже не буде пряме влучення. Михайло Гуменний показує ще один пристрій для обігріву та приготування їжі. Кажуть, реактивна пічка. Сюди кидаються дрова, довгі. Вони туди падають, горують. Ой, тут такий вогонь горить. Тут піддувало так само. От. Тут запалюється. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.